четвертий Олександр Венглинський. Нападник на пі номер. Андрій Обсебець. Номер перший, воротар, Всеволод Романенко. Номер 17, Едуард Цихмейструк. Номер 9, Артем Яшкін. О, а Яшкіна не було. Ну і хто такий малий? Сергій Нагорняк. А Нагорняк нападаючий. Номер 3, Сергій Бежанар. Де Бежанар? Номер 25, Віталій Самойлов. Номер 7, Олег Собуцький. Номер 18, В'ячеслав Свінерський. Номер 26, Юрій Максимов. Номер 2, Віктор Уляницький. Номер 6, Сергій Ковалець. Під номером 19 виступатиме віце-адмірал Військово-морських сил України Сергій Анатолійович Гайдук. Ваші оплески. Головний тренер команди Володимир Фемірович Лозинський. Все, то всі вже прочитали. Підняти державний прапор України на честь відкриття товариського матчу надається Ващуку Владиславу, Миргородському Максиму, Загранічному Артему, сину загиблого військовослужбовця. Пішов Ващук піднімати.